На даний момент, крім розвитку компанії Німфа, займаюся розробкою мобільних додатків для Android та iOS платформ. В нашому житті дуже велике значення має те, який вибір ми робимо в ключові моменти свого життя. Спочатку, поки ми ще малі, вибір за нас роблять наші батьки, вихователі, вчителі. Але у кожної людини настає той час, коли пора робити вибір самому. Найчастіше це вибір спеціальності при вступі до вищого навчального закладу або вибір першого місця роботи. Моїм першим свідомим вибором було піти в 10 клас у Чернівецький міський ліцей номер 1 фізико-математичний клас. Ліцей тоді тільки створювався, це було щось нове, цікаве. Я сам дізнався, де він знаходиться, прийшов, поспілкувався з директрисою, сам носив документи, ну все зробив сам, це був чітко мій вибір. Після ліцею я поступив в Чернівецький, тоді ще державний університет, на математичний факультет. Мій батько в той час працював викладачем на математичному факультеті, і так, як і багато інших викладачів, крім викладацької роботи, займався ще репетиторством. Готував до вступу абітурієнтів, які хотіли поступити в наш університет. Оскільки мене як бронзового призера Всеукраїнської олімпіади з математики зарахували до університету без іспитів, у мене було вільне літо, вільний час. І батько запропонував мені спробувати першу роботу в моєму житті – це репетиторство. Він дав мені 3 студентів. Я це дуже добре пам'ятаю, дуже відповідально ставився до цієї першої роботи. Дуже хвилювався, що я щось не можу пояснити тим дітям, що вони щось мене не розуміють. Ну, до моєї честі всі 3 поступили, і це перший мій досвід був вдалим. Вже навчаючись на першому курсі університету, я помітив, що для багатьох студентів великою проблемою є програмування їхніх лабораторних робіт. Це відбувалось тому, що в той час персональних комп'ютерів вдома практично не було, їх мали тільки одиниці. Школи також були мало комп'ютеризовані, а в університеті вже були комп'ютери і були відповідно лабораторні роботи. Я пропонував послуги, допомагав писати ці лабораторні роботи студентам, допомагав захищати і брав за це плату від 1 до 2 доларів. Таким нехитрим чином на той час я заробляв десь 50-100 доларів в місяць. Для розуміння, моя підвищена стипендія в той час складала 5 доларів, а зарплата молодого викладача, який тільки прийшов працювати, складала приблизно 25 доларів. Тобто, вже навчаючись на першому курсі, я заробляв приблизно втричі більше, ніж середньостатистичний молодий викладач. Пригадую курйозний випадок. Наближалася літня обчислювальна практика, я надрукував оголошення, допоможу швидко та дешево здати літню практику. І телефон. Біда була в тому, що тоді мобільних телефонів ще не було, я вказав домашній телефон. Телефон цей чітко асоціювався всіх викладачів матфаку з моїм батьком, який тоді був заступником декана. І я прийшов додому, сильно получив по шиї. Виявилося, що першим клієнтом по даному оголошенню був декан факультету, який вирішив, що мій батько пропонує студентам недорого порішати їхні питання. Це так, з курйозом. Також, навчаючись в університеті, разом з кількома своїми одногрупниками, ми закупили акустичне обладнання і відкрили дискотеку в підвалі 4-го гуртожитку матфаку. Пам'ятаю, це було цікаво, захоплююче, це було щось подібне на першу справу. Також разом з тими самими одногрупниками на 3-му-4-му курсах ми організовували такі цікаві події, як Дні матфаку. День матфаку – це така подія, яка складалася з кількох івентів. Найцікавішими з них були прес-конференція викладачів та аукціон, де студенти могли купити заліки автоматом або бали на іспит. Це був перший досвід в мене роботи в команді, причому роботи саме тімлідером. Під моїм керівництвом працювало від 10 до 15 студентів, і треба було вчитися не тільки самому якісно щось виконувати, а й правильно ставити задачі підлеглим, тоді контролювати їх виконання, і найголовніше – вчитися повністю відповідати особисто за успіх всього проєкту. Хочу донести до вас, що маючи активну життєву позицію, навіть будучи студентом без стартового капіталу, можна вже починати заробляти і набиратися досвіду у підприємництві. Навколо нас є багато можливостей. Нам просто треба їх помічати і ніколи не зупинятись перед труднощами.
Наступний важливий вибір в моєму житті – це вибір моєї дружини. Я його зробив швидко і легко. Познайомилися ми таким чином. В неї була лабораторна робота, треба було намалювати качечку, яка мала плисти. Качечка в Людмили вийшла дуже гарна, але плисти вона не хотіла. І я оживив її качечку, а вона оживила мої почуття. І таким чином ми дотепер йдемо вперед, плечем до плеча, разом, підтримуючи одне одного у бізнесі. Пливе до цих пір, пливе. Там безмежний цикл був. Після закінчення університету я чітко розумів, що хочу мати власну справу, причому в чомусь зв'язаному з IT. Але тоді, наприклад, такого слова, як програміст, не було. Тоді була така наука інформатика, і я собі розумів, що я хочу бути інформатиком. От якось так казав батькам, що я хочу бути інформатиком, вони так на мене дивились, думали. І оскільки не було чіткого розуміння, що, як робити, як реалізовуватись, то я поступив у аспірантуру, паралельно роблячи перші якісь кроки в своїй підприємницькій діяльності. Першим моїм цікавим проєктом було створення інтернет-магазину. Це був 98-й рік. Адреса була market.cv.ua. Написаний він був на мові Perl. Це така стара мова, прообраз сучасної мови PHP. Я обійшов декілька компаній, взяв в них прайси, товари, розмістив. І тоді ще не було мобільних телефонів, я купив собі пейджер, такі були пристрої, може хтось знає, і замовлення з того магазину мали приходити на пейджер. Але була одна проблема. В той час активних інтернет-користувачів в місті Чернівці було всього кілька сотень. Причому доступ вони отримали до інтернету через dial-up модеми. Тобто модем користувача по звичайних телефонних лініях дзвонив на базову станцію, там йому відповідав модем, вони спочатку віталися, пі-пі-пі-пі-пі, з'єднувалися, і починалася сесія інтернету. Відповідно, потенційних клієнтів для цього інтернет-магазину було дуже-дуже мало, і на мій пейджер в основному приходили не замовлення з інтернет-магазину, а повідомлення від дружини. Купи хліб, молоко, сметану і так далі. Також за час мого аспірантства я разом з двома своїми друзями започаткував невеличку справу надання платних послуг студентам. Ми допомагали їм шукати інформацію в інтернеті, допомагали їм писати курсові, дипломні, оформлювати їх, друкувати, тоді це було досить проблемно, і так собі потрошки заробляли гроші. Була проблема. Цей бізнес дуже не подобався моїм батькам. Мати мені неодноразово говорила: «Славік, навіщо тобі це все? Ти можеш бути викладачем. Будеш працювати до обіду. Після обіду будеш гуляти з дружиною під ручку по Кобилянській. Літом матимеш велику відпустку довгу. Тебе хороше, просте, класне життя. Не шукай собі проблем. А так, по ночам сидиш в інтернеті з дружиною, додому ходять якісь ліві люди, офіса тоді не було, всі ходили додому, і шукаєш собі постійно якихось проблем». Насправді батьки переживали, що я можу заради власної справи покинути аспірантуру. Тому мені довелось поговорити з ними, запевнити, що цього не буде, що я обов'язково довчуся, здам мінімуми, захищу кандидатську дисертацію і тільки тоді вже зроблю свій найважливіший в житті вибір – наука чи бізнес. Настав день захисту моєї кандидатської дисертації. Науковим керівником моїм був академік, директор Інституту математики Самойленко Анатолій Михайлович. Це, мабуть, якщо не найвидатніший математик сучасної української науки, то один з найвидатніших. На захист з'їхалися академіки, члени-кореспонденти, доктора наук. Захист пройшов блискуче. Всім сподобалося, я відповів на всі запитання. Після захисту до мене підходили світила математичної науки, тиснули мені руку і казали: «Молодець, молодець. Тепер ми тобі радимо сідати за докторську дисертацію. Тебе є така кар'єра класна в науці. Ти можеш стати наймолодшим в Чернівцях доктором наук. Такі кар'єрні перспективи. Ну, ти молодець». Після того був банкет в честь мого захисту і зранку розмова з батьком. Батько ще раз мені розмалював всі мої перспективи. Наука, наймолодший доктор наук, можливість досягнути там стати мало не деканом математичного факультету, може якимось вище. Я йому сказав, що я свій вибір давно зробив, і мій вибір – це власна справа. Я влаштувався все-таки працювати в університет, тому що, згідно законодавства, мусив 3 роки там відпрацювати. Але всі мої думки,
Всі помисли вже були про створення власної з дружиною справи, яка тоді називалася «Студія веб-дизайну Німфа». Я зараз думаю, як так могло статися, що мені, вихідцю сім'ї науковців, людини, сім'ї, яка ніколи не займалася якимось таким бізнесом, який сам ніколи не розумів, що таке бізнес, вдалося досить легко і досить швидко оформити фірму і почати діяльність. Я приходжу до простого висновку, що якщо людина живе якоюсь ідеєю, марить чимось, прокидається вранці з якоюсь метою, з якоюсь думкою, то навіть всі події в житті починають складатися таким чином, щоб ця людина отримала свій шанс. Його тільки важливо побачити і використати. З'являються в житті правильні люди потрібні, які допоможуть. В моєму житті з'явився мій однокласник Іван, якого я випадково зустрів. Він допоміг мені написати статут. З'явилася жінка старша, бухгалтер від Бога, Ладніва Володимира Михайлівна. Вона довгий час допомагала нам вести бухгалтерський облік, взагалі пояснила нам, що це таке з дружиною. Ну і найголовніше, що в моєму житті мені попалась така дружина, яка мене не пилила, не вимагала від мене якоїсь стабільності незрозумілої, а була готова йти зі мною, пірнати у вирі підприємництва, у вирі невідомого і разом добиватися там успіху. Попрацювавши як студія веб-дизайну десь за півроку, ми написали 4 сайти. Але бізнес ішов дуже важко. Клієнтів було мало, дебет не сходився з кредитом, ми мінусували. Гроші потрохи закінчувалися, і от настав той день, п'ятниця, кінець тижня, ми з Людмилою сидимо, похнюплені, думаємо, що робити, як, на очах сльози. Дружина мені каже, ну що, закриваємо нашу лавочку. І ми подивилися одне на одного і кажемо, ні, ми не такі, ми щось придумаємо, ми проб'ємося, давай думати, чим ми можемо ще займатися. Таким чином, з 2001 року компанія «Німфа» почала займатися комп'ютерними курсами. Тобто ми вчили людей роботі на комп'ютерах. Тоді був бум комп'ютерний, в плані люди починали купувати свої комп'ютери, причому перші комп'ютери, не так як зараз, там другий, третій, а саме перші. І люди вчилися працювати, їм було досить проблемно навчитися файли з одної папки в другу переміщувати, навчитися працювати там з Word, з Excel і так далі. То було багато варіантів, що можна було вести. У нас було багато курсів, ми їх вели, бізнес розвивався, ми нарешті вийшли в плюси, у нас все було нормально і думали про подальший розвиток. Тоді в нас був офіс поділений на 2 маленькі класи, на 2 і на 3 комп'ютери. Ми взяли в оренду ще один офіс невеличкий, де планували поставити ще 3 комп'ютери. Постало питання, де ці комп'ютери купити. Я згадав, що нещодавно купував Вінчестер в одній компанії, яка знаходиться на вулиці Нагірній, там приватний будинок, зараз там вроді комп'ютерний клуб. І планував піти туди купити. Але сталося так, що десь тоді той Вінчестер мій зламався, я пішов в ту фірму, де мене благополучно прокинули з гарантією, причому ще зробили винного з цих боків. Не могло бути ніякої мови про те, щоб купувати комп'ютер в тій фірмі. І я разом з своїм тодішнім партнером Ярославом вирішив поїхати в Київ і купити там техніку. Таким чином, мій неприємний досвід і втрата 100 доларів, приблизно стільки коштував Вінчестер, привела до того, що компанія «Німфа» почала торгувати комп'ютерною технікою і через кілька років стала лідером на цьому ринку в місті. Ми приїхали в Київ, у нас був план піти в велику гуртову компанію, вона називалася «НІС», і закупити там техніку. Ми туди прийшли, правда, зустріли нас вкрай прохолодно. Менеджери там були, мабуть, найхитріше зроблені, хотіли нас надурити і з цінами, і з якістю. І ми пішли в іншу компанію, вона називалась «Компас». Це був наш запасний варіант. Там нас зустріли привітно, дали нам нормальні ціни, нормальні умови, ми скупилися і почали потрошки працювати в цьому напрямку. Я от тепер собі думаю, якби в компанії «НІС» були якісь толковіші менеджери, вони за весь цей час, що ми працювали, могли б на нас заробити не одну сотню тисяч доларів. І відповідно в компанії «Компас», за рахунок того, що були хороші менеджери, ті, яких ми перших побачили, вони ці гроші заробили. Тобто, приходимо до думки, що дуже важливо правильно відбирати співробітників, адже кадри дійсно вирішують все. Оскільки, на відміну від інших гравців на комп'ютерному ринку в нашому місті, компанія «Німфа» не мала магазину на той час, не мала вітрин, треба було думати, що зробити, щоб клієнти йшли до нас. І я придумав таку фішку, що компанія «Німфа» займається не просто
торгівлею комп'ютерною технікою, а займається гуртовою торгівлею комп'ютерною технікою. Ми дали такі оголошення, маленьку вивіску, і це досить непогано спрацювало. 2 роки назад я передав управління компанією «Німфа» своїй дружині. Навіщо я це зробив? Кожного чоловіка настає час, коли треба оглянутися назад і подумати, чого ти досягнув, чи ти робиш те, що хочеш. От я так подивився і розумію, да, я досягнув, у нас є кілька магазинів, працюємо, все добре, є гроші, але я займаюся не тим, що я хочу, не тим, що я люблю. Я від Бога не продавець, я від Бога програміст. Коли я був, ще вчився на третьому там, чи коли курсі, я собі надрукував таке невеличке оголошення. Головне – софтверний бізнес. Наклеїв його на дверях туалет. І коли сидів на горшку, воно мені на рівні очей було, і я читав, що головне – софтверний бізнес. І воно в мене висіло довго-довго-довго, аж до 2009 року, коли ми переселялися з квартири в будинок. Я тоді викинув то оголошення і подумав, не спрацювало. Але такі глибокі посили у Всесвіт не можуть не спрацювати. Прийшов 2014 рік, настала криза, Німфі було досить важко, треба було теж думати, що робити. І якраз в цей час двоє моїх друзів з Миколаєва почали займатися розробкою дитячих іграшок. У них були там 4 співробітника на відсотку, вони працювали. Я до них зайшов інвестором. Тобто за мої гроші ми пробували ці ігри розкручувати. Успіх був досить непоганий, і я зрозумів нарешті, ось це те, що я хочу навчитися. Мені тоді 38 років було, нарешті я знайшов. Зараз у нас є офіси в Чернівцях, Миколаєві, Рівному, Харкові і навіть на Кіпрі, куди переїхали жити мої друзі. У нас працює 60 людей. Наші ігри в середньому місяць закачують 6 мільйонів користувачів. Всього нас завантажилось приблизно 100 мільйонів людей. Також свого часу я відвідав один цікавий тренінг. Хочу сказати, що я ніколи тренінгам не вірив, ніколи цьому не довіряв. І не розумію, як я туди попав. Мабуть, тому що туди пішла моя дружина, а я боявся її самовідпускати. Це був тренінг «Лідерська програма», тренер Тетяна Бреус, ведуча. Базувався тренінг на технологіях НЛП і на там всяких цікавих, і на коучингу. Коучинг – це значить, що цілі ставить не тренер мені, а цілі ставлю я сам собі. І тренер просто не дає мені можливості зіскочити з тих цілей, а держить, щоб я до них йшов, рухався вперед. Внаслідок цього тренінгу в моєму житті відбулося декілька цікавих речей. Я став якимось сміливішим, місцям навчився контролювати свій страх, став креативнішим. Ну і 3 речі, які відбулися. Перше, я несподівано для себе переміг на чернівецькому тенісному турнірі серед аматорів. Я там навіть 1-10 ніколи не попадав. Це зразу було після тренінгу. Я, як зараз пам'ятаю, такі помисли всі честі. Я думаю тільки про м'ячик, тільки про ракетку. Підходжу, замахуюся, все ідеально, час як сповільнюється. Ну, я там всіх порвав. Таке було цікаво. Після того я ще двічі приймав участь в подібних турнірах, і там результат був повністю закономірний в моєму рівню. В одному я вилетів в першому колі змагань, в другому колі змагань. Друга подія. 2015 рік до нас на фірму завітала незаконна податкова перевірка. Вони ходили, шукали, думали, що би, де знайти. Нічого нормального знайти не могли, бо у нас бухгалтерія працює гарно, чітко. Але собі все одно придумали якісь там нереальні суми штрафів і схиляли до того, щоб дати їм хабар. Настав момент вибору в моєму житті. Якраз тоді пройшов Майдан. Чи я плачу хабарі, чи я це більше ніколи не роблю. Я для себе зрозумів чітко, що я в житті своєму більше платити хабарі не буду. І співпрацюючи зі Службою безпеки України, мені вдалося викрити цих хабарників на гарячому. Зараз відбувається судовий процес. Я також закликаю всіх вас вибрати, зрозуміти для себе позицію, що ми в житті хабарів не платимо. Якщо якісь наїзди відбуваються такі реальні, то звертатися в правоохоронні органи і цього не боятися. І третя подія в моєму житті – це моє депутатство. Я ніколи не був суспільно активною людиною. Я був тихеньким підприємцем, який собі там копав свою. Але я повірив людині, яку я дуже поважаю, Кличуку Роману Васильовичу, який мене покликав спробувати себе
в якості кандидата в депутати і балотуватися від нового тоді проєкту громадського журналістського «Народний контроль». На диво, мені вдалося стати одним з переможців цих виборів і стати депутатом Чернівецької міськради. Вже будучи депутатом, мій новий бізнес-проєкт, він називається «Чернівці Електро». Він полягає в можливості покататися на сігвеях, на електросамокатах, на гіробордах. Цей бізнес-проєкт, з самого початку я розумів, що він є збитковим, він ніколи прибутковим не буде. Але хотів для себе, щоб, ну, можливо, щоб я був в Чернівцях там першою чи одною з перших людей, які принесли сюди електротранспорт. Дали можливість людям спробувати щось таке цікаве і дороге. Все, дякую.